Кримський день у Конгресі США. З американськими сенаторами зустрілася делегація кримських татар та українців з діаспори. Говорили про переслідування кримських татар на окупованому півострові, про нахабну російську агресію, українських політв'язнів та полонених українських моряків. Зокрема, згадали і затриманих нещодавно кримських правозахисниць Мумінія Салієву та Лутфія Зудієву. Зупинити незаконні арешти слід негайно, наполягали представники діаспори. Мінімум, який потрібен в боротьбі з Москвою, не послаблювати санкційний тиск і не визнавати анексії, як і сказано в декларації Конгресу щодо Криму. Також ми говорили про те, що тривале насильство в морях довкола Криму може спонукати Росію атакувати американські кораблі, скажімо, в Китайському морі. Після того, що сталося з нашими народами, ми об'єдналися. Тут ми прокладаємо шлях від того, що сталося вдома, до рішень, котрі необхідно приймати тут, в Конгресі, Сенаті. Вони слухали дуже уважно, все записували, і ми будемо тримати з ними зв'язок. Головна причина, чому ми тут, упевнити, що українські інтереси будуть захищати, так само, як це було упродовж трьох останніх років. Якщо можна зробити більше, то це було би дуже добре.